Вітаю, друзі! Стаття Залужного запустила процеси, про які навіть ніхто не здогадувався, що таке може бути. Це не лише істерика на Банковій, а це і прояв всіх, хто співпрацює або знаходиться в орбіті Офісу Президента. Фактично, Офіс зараз вимагає від них, а визначайтесь, або ви з нами, або, якщо немає підтримки, проти нас. Такого не було ще та ніколи, давайте відверто. Бо війна треба гуртувати, а Офіс фактично колить країну і показує, або ти за нас, або ти за Залужного. Цікаво, якщо більшість українців за Залужного, то тоді що? Тоді ті, хто підтримують Зеленського і цю істерію, вони проти українців? Цікава історія. Про це поговоримо, а також про факти, які сьогодні стали відомі. Спочатку випустили знайому всім торпеду, це Мар'яша Безумна. Ні, її більше знають як Безугла, але це окрема історія. Вона почала волати зразу і по повній. Посол стартував у передвиборну. Залужний заявив, що контрнаступ ЗСУ у 2023 році провалився, бо Зеленський не виділив необхідних ресурсів. Путін, помоги! Звучить приблизно так. Але по факту це геть інше. Наступним випустили, звісно, Наталку Мосійчук. Це наша українська Скабєєва на мінімалках, яка... Ну, що можу сказати? Вона зразу почала розповідати, що вона знає Валерія Федоровича з великою повагою до нього і дозволяє тому звернутися публічно. Мені це нагадує те ж саме, що робить Скабєєва на Росії. Вона таке ж теж практикує. І це говорить про те, що це не журналістика. Це класична пропагандистська діяльність. Ну так. На журналістиці нормально не заробиш. І тут вона каже, що зараз мало хто розуміє, що насправді думаєте ви щодо того бруду на сторінках Associated Press. Ви мовчите. Він прокоментував запитання, які йому поставили. Він відповів на їх. І він сказав, що так, СБУ штурмувало, так, Зеленський розпорошив. Це не бруд, це констатація факту. До речі, до того це констатували представники НАТО і само СБУ визнало, що так штурмувало. Тому... Пані Наталка, який бруд? Чи якщо правда вам не подобається, то це бруд? Ну, а далі вона почала казати, ваші майбутні міндічі, Рокіти, Сигізмунди. І тут Наталія Мосійчук пнула Зеленського, бо вона визнала. Зеленський привів цих міндічів, Рокітів, Сигізмундів. Вона фактично своїм дописом констатувала факт, що Зеленський легітимізував ці корупційні схеми і дав їм можливість красти, використовує службове положення. Більше того, щоб ви думали, вона не зупинилася. Вона далі там розповідала, ну і в кінці така приписочка, яка якби натякає, але якщо що, Валерій Федорович, я готова. Ну, вона готова, це зрозуміло. А далі найцікавіше. Далі з'явився відомий Володимир Цвинтарний Петров. Він більше не ховається на цвинтарі, меморіальному цвинтарі. Від мобілізації він ховається в іншому місці, а звідти його поперли. Але він зразу виявив, що відбувається. Залужний почав державний переворот. Знаєте, ну от тут в мене багато стало запитань. Ні, ну дійсно. Якщо почав, а може якісь ознаки, бо я щось нічого не побачив. Але увага, якщо ви будете записуватись на військовий переворот, то робіть це лише у дії, друзі. Бо дія – це перевірений застосунок для подібних заходів, для військових переворотів. А якщо будете реєструватися на путч, то варто зробити це у Лізи Богуцької. Більше того, от, будь ласка, вони вже вас чекають, тому якщо ви хочете, можете сміливо до них приєднатися. Більше того, зразу скажу, що у Лізи треба робити це в письмовій формі, а у Петрова можна і в дії записатися. Богуцька, до речі, не є лише фахівцем з питання путчу, а й перша анонсувала путч у 2019 році. З того часу її путчить і не по-дитячому. Також не забувайте додавати всі необхідні довідки, фото, характеристику з місця роботи, флюорографію, довідку від нарколога та психіатра, а також докази, що ви є поцінювачем творчості Наталки Мосійчук та Вови Цвинтарного Петрова. Бо тих, хто не дивиться, також не вживає і психологічно здоровий, боюсь, пані Ліза не зареєструє. Ви їм не підходите. Ліза і Мар'яна, до речі, особисто будуть перевіряти, щоб всі були такі, як вони. Не ігноруйте умови, якщо хочете взяти участь у анонсованих заходах. А далі відбулося ще смішніше. Там почали підключатися блогери, радники міністра, білі пальта, позитивні блогери і навіть офіційні особи.
Це було дуже ганебно. І от на цьому я хочу зараз якби сконцентруватися, бо це класична радянщина і те, що використовується сьогодні в Росії. У Радянському Союзі була така традиція, коли різні трудові колективи та відомих людей наказами КПРС примушували підтримувати рішення влади. Пам'ятаєте, я завжди за рішення партії. Якщо я і маю сумніви, то тільки виключно з генеральною лінією партії. Так говорили в Радянському Союзі. І так, за командою з'явилися не лише засудження дисидентського руху, а й будь-що, чому треба було намалювати підтримку владі. Засуджували все. Сіонізм, український націоналізм, будь-що, що не подобалось комунякам. І саме звідти та фраза «Я Пастернака не читав, але засуджую», бо партія сказала засудити. Коли Зеленський з Єрмаком жадали підтримки свого саміту миру, то вимагали від мерів та місцевих рад листів з словами підтримки цієї ідеї. Листи та заяви перли потоком, але це не врятувало ту ідею від провалу. Так, були ті, хто реально підтримував ту ідею, ну, якось наївно сподіваючись, що щось це дасть. Але, знаєте, пришелупкувати вона завжди є. До речі, багато хто не розумів, як це виглядає, але присмак цієї радянщини залишився у всіх, кого залучили примусово. Коли Зеленський та Єрмак побачили рішення Верховного суду України щодо порушень на військовому меморіальному кладовищі, на якому, до речі, сховали від мобілізації того самого вірного пропагандиста Офісу президента Вови Петрова, то зажадали підтримки вже від військових, яких просто нагнули і за командою примусили писати дописи один за одним з підтримкою цього рішення. Засуджуємо Верховний суд за те, що той прийняв законне рішення, це ганьба. Ніхто не засуджував ті, хто порушував закон і робив так, як їм хотіли, щоб розпилити бюджети і зробити так, як треба для піара президента і Єрмаку. До речі, були й ті, хто реально підтримав ідею тиску на Верховний суд України і не розумів, що цим намагаються прикрити злочин та корупційні дії влади. Але присмак тої радянщини теж залишився у тих, кого залучили. І коли я запитував деяких з них, вони кажуть, ти ж розумієш, це рознарядка. Ні, не розумію. Бо коли скажуть їсти лайно, теж будуть їсти. Цікаво. До речі, напишіть, як ви вважаєте, це нормально чи не нормально? Пишіть в коментарях. Це не нормально. Або це нормально, це влада. Як там, влада від Бога, мають право. А от тепер я спостерігаю чергову рознарядку, коли від дипломатів та послів вимагають висловити не лише підтримку Зеленського, а й засудити те, що посол України у Великій Британії генерал Валерій Залужний прокоментував західним ЗМІ події і підтвердив факт втручання президента Зеленського у військову операцію, що призвело до її провалу. А також факт спроби штурму командного центру головкома ЗСУ СБУ, що підтвердило ще СБУ. Попередньо підтвердили для Associated Press два джерела в НАТО. До речі, як перше і друге, то підтверджено, тому треба ж розуміти. І я бачу, що ці дуже обережні дипломатичні дописи з'явилися, але від них все одне радянщина. І навіть пояснення, що цього вимагає той, хто призначає послів, або від кого залежить дипломатична кар'єра, це президент. Ну, це не виправдовує ситуацію. Саме так дипломати та посли перетворюються на обслугу, яка просто доводить свою лояльність владі, а не державі. І стає тими, хто головне свої робочі бачить у зустрічах президента, депутата, міністрів, вигуляти їх, показатися, допомогти, пошопитись, а також носіння чемодана за цими особами для цих дипломатів і послів є нормою. Це ненормально. Я так вважаю. Так взагалі робили тільки в Радянському Союзі. І от тут, знаєте, це зміниться. І влада зміниться, але присмак цієї радянщини залишиться у всіх, кого залучили і хто погодився. І тому я тут згадав старий анекдот, коли заходить чоловік у бар і каже бармену: чарку горілки, будь ласка, мені. Бармен подає ту чарку і запитує: вибачте, а що таке трапило, що потрібна горілка? Чоловік відповідає: розумієте, у мене сьогодні був перший минет в житті. Бармен: о, вітаю. Так, можливо, з такої нагоди краще шампанське? Ну, щоби це запам'ятати. Чоловік думає, потім каже: да ні, шампанське ні. Бо шампанським цей смак не перебити. От у цій ситуації так само. Бо влада зміниться, а смак у тих людей, які були залучені, в роті залишиться. Дякую, що ви подивились.
Дякую, що поставили вподобайку. Дякую, що прокоментували і поширили відео. Сподіваюсь, ви зрозуміли, про що я записав цей блог. І сподіваюсь, ви підтримуєте канал. Напишіть про це в коментарях свої думки, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. А ще не забувайте підтримувати ЗСУ, бо це найголовніше. ЗСУ – це є запорука того, що Україна є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ і навколо майбутнього. І тоді, справді, все буде Україна. Дякую вам. Па-па.